Привіт! З вами Юрій Смалюс, продюсер, звукорежисер, музикант. І я вітаю вас у своїй домашній студії. Саме звідси ми відправимось у захоплюючу, майже космічну подорож. Адже у нас є Аполло і є Луна. Тож я запрошую вас приєднатись до мене у цю цікаву подорож довжиною в кілька серій, щоб дізнатися, що ж за система запису доступна тепер всім користувачам інтерфейсів Аполло від компанії Universal Audio. Я вирішив створити цю серію відео про Аполло і Луна, тому що люблю звукозапис та студійну роботу. Маю багаторічний досвід роботи в Україні та за кордоном, співпрацював з багатьма талановитими людьми в нашій індустрії, а також просто відчуваю, що є багато чого цікавого вам розповісти. Але я думаю, що недостатня кількість моїх шановних колег та просто небайдужих людей мають повноцінне уявлення про те, яким цікавим та надихаючим може бути робочий процес з такими інструментами виробництва. Отже, серія перша. Знайомство. Останні 17 років я працюю на програмному забезпеченні, яке називається Pro Tools, від компанії Avid, колишня TG Design. Без перебільшення можна сказати, що Pro Tools давно став професійним стандартом на студіях звукозапису. Тож ви розумієте, що з таким досвідом будь-який інший софт я буду сприймати щонайменше скептично. Адже в знайомому мені програмному середовищі я можу швидко зробити будь-яку роботу, реалізувати будь-який задум, не перериваючи творчий потік, коли я працюю з артистом в студії або сам на творчій сесії чи з записаним матеріалом. Тож такий виклик від компанії Universal Audio міг би здатися щонайменше зухвалим, але тільки спершу. Справа в тому, що компанія Universal Audio знається на хорошому саунді і вже багато років випускає плагіни на власній апаратній платформі. І це до біса круті плагіни, коли звучання аналогового приладу відрізнити від програмної емуляції практично неможливо. Це можливо почути тільки, якщо прискіпливо, послідовно порівнювати звучання заліза і софта. Я знаю, я сам так робив. Отже, спочатку були плагіни. А потім вони випустили Аполло. І без перебільшення перевернули уявлення про можливості сучасного звукозапису. Після того, як вони побороли усі дитячі хвороби та оновили програмне забезпечення консоль до другої версії, коли воно стало справді універсальним та зручним, я вирішив і придбав собі свій перший Аполло. І знаєте, не пожалкував. Більш того, настільки мені сподобались ці інтерфейси, що я розпродав більшість своїх конверторів від системи Pro Tools HD3, продав самі карти HD та почав збирати систему на базі Аполло. У чому ж полягає їх унікальність та зручність? По-перше, це модульність системи. Будь-який Аполло інтерфейс, від найменшого до найбільшого, від найпершої серії до останньої, будучи підключеним Thunderbolt інтерфейсом, буде працювати разом з іншими, утворюючи велику багатоканальну систему звукозапису. Більше того, всі наявні DSP-чіпи у всіх картах теж будуть працювати разом. По-друге, в Аполло насправді якісні і музичні конвертори. Вони просто дуже гарно відтворюють звук у цифровому середовищі. По-третє, технологія Unison, яка дозволяє емулювати звучання передпідсилювача настільки трушно, наскільки я навіть уявити собі не міг. Аж до артефактів зворотнього зв'язку з мікрофоном та справжньої сатурації сигналу, якщо як слід розкачати передпідсилювач. Є і по-четверте, і по-п'яте, і так далі. Але я вам так скажу. Все, що вони кажуть, коли рекламують свою продукцію, майже на 100% відповідає реальності. Але давайте все ж таки повернемось до моєї Аполло історії. Раніше я використовував аналоговий пульт, який пізніше замінив на кілька суматорів та зовнішні прилади обробки. Також маю багато різних передпідсилювачів,
Тож сетап мій завжди був 48+ каналів на вхід та на вихід. Наразі за поло, разом з іншими конверторами, які під'єднуються по ADAT, у мене є система, яка має 64 канали на вхід та на вихід. Але, якщо мені потрібно, я беру один Apollo, ноутбук, кілька мікрофонів, і студія їде зі мною в будь-яку точку світу, буквально в моєму рюкзаку. Окей, зважаючи на цьогорічну пандемію, це не дуже вдале порівняння, але суть ви вловили. Вам, можливо, здається, що я такий собі Universal Audio фанбой, або, як у нас кажуть, таплю за Apollo. Ви знаєте, вам не здається. Я за власні кошти придбав та використовую 4 різних Apollo. І я задоволений ними. Чому? Тому що вони дають мені те, чого не дають інші. Абсолютну творчу свободу, гарантовано якісне звучання та гарантоване задоволення результатом роботи. Так, я вже бачу, як багато хто саркастично посміхаючись тягнеться писати коментар. Мовляв, ти, друже, тут розповідаєш про Pro Tools, а там не більше 32 каналів фізичних може працювати на вхід та вихід. Так, це правда. І взагалі, стільки каналів уже давно нікому не потрібно. Так, це теж правда. Більше ніж 32 канали одночасно мені знадобилося за останні 2 роки, ну, разів 3. Та й що ти тут розповідаєш? Треба бути схибленим божевільним фанатиком, щоб стільки грошей витратити на оті всі твої штуки. Так, це певно теж правда. Але цим я живу. Творча реалізація є найважливішою частиною професії для мене. Усі ці речі я проговорюю зараз, навіть нема що робити. Все це, власне, і було передумовою для того, щоб з'явилось якесь продовження – щось, що об'єднало б унікальні можливості апаратного забезпечення, програмних емуляцій, в одну функціональну платформу. Це і сталося. З'явилась система запису Luna. Давайте роздивимося стартове вікно Luna. Сама компоновка елементів та наповнення мені дуже подобаються вже тим, що це майже те, що я завжди хотів бачити при запуску програми. Все дуже зручно, ергономічно та продумано. Зліва у вікні бачимо основні елементи – ім'я проекту, темп, розмір та фішка, яка мене, наприклад, ну, дуже порадувала. Це можливість одразу задати темп у ручному режимі – Tap Tempo. Скільки разів я розпорошував частину натхнення у прагненні зафіксувати творчу ідею, а треба зробити клік-трек, відкрити, наклацати. Передати не можу, як це дратує, коли ти у стані потоку. Тут просто краса. Ще на старті це питання закривається, далі тільки музика. Окремо треба зупинитись на клавіші імпорту AAF-файлів. Це зручна можливість переносити сесії з інших робочих станцій зі зберіганням розташування регіонів, доріжок балансу та панорами. Фактично, сесія майже повністю переноситься з іншої DAW на Luna. Але про це я зроблю окреме відео в цій серії. Наразі ж пропоную відкрити Luna та почати відкривати її для себе. Отже, давайте зробимо тестову сесію і подивимось на всі елементи в сесії Luna. Назвемо її Luna Test. Оу. Українською мовою не дуже пише. Luna Test. Нажимаємо Create. І ось бачимо, таким чином виглядає інтерфейс програми, яку
тільки-тільки пусту сесію ви зробили. Так, це у нас клік. Отже, що є? Лінійки, де нумерація тактів, тайм-код, темп, який можна змінювати довільно, розмір, маркери і, власне, треки. Першим є одразу основний трек, мастер-трек. Фактично мікс-бас, в який заходять всі треки. Одразу скажу, що оскільки я адепт Pro Tools-а, всі решта DAW, які я колись випробовував, мені не подобались тим, що мої руки пам'ятають якусь комбінацію клавіш, а там це не працює. І мені доводиться вивчати нову якусь комбінацію клавіш для тієї дії, до якої я вже звик, і мене вночі підніми, я знаю, як це зробити. Тут вони зробили дуже правильно, на мою думку. Тому що вони зібрали всіх провідних інженерів, до яких змогли дотягтися, і зібрали їх думки з цього приводу. Коротше кажучи, майже всі шорткати, ну, не всі, більшість шорткатів, основних, особливо, що стосується редакції, отут можна відкрити таке віконце, де це все можна зробити мишкою, але всі шорткати працюють як в Pro Tools. Всі zoom in, zoom out, розділити регіон і так далі. Тобто, взагалі нічого не треба заново вчити. Сів та поїхав, як то кажуть. Отже, давайте повернемось до Луна. Є два основних робочих простори. Це сесійне вікно, яке зараз бачите, і вікно мікшера, яке шорткатом вмикається, як і в Pro Tools, клавішами Command Plus, або вверху меню перемикається. Таким чином, маркери я закрию, щось я їх з переляку відкрив. В нашому основному робочому просторі, яке називається сесійне вікно, є такі основні елементи. Перше – це Focus Browser. Він знаходиться зліва. Він дає змогу зосередитись на налаштуваннях параметрів, з якими ви зараз працюєте. Це може бути створення треків. Сюди нажимаєте, вибираєте, який трек треба створити. Це вже другий буде. Кількість треків, формат треків, моностерео, назву треків. Окей, у нас є новий трек. Яка вдача. Далі. Зверху, вже торкався цієї теми, є так зване Control Bar меню. Воно зроблено у вигляді спадаючих вікон. І це насправді дуже зручно, тому що коли ви працюєте, наприклад, на ноутбуці, на MacBook, скажімо так, адже Luna – це поки що ексклюзивно для Mac-платформи програмне забезпечення, то ваш 13-дюймовий дисплей дуже виграє від того, що ви щось можете сховати. Отаким чином. До чого ці відносяться? Вискакує підказка одразу. Record workflow, все, що пов'язано із записом. Тут є pre-post-roll, включення функції ARM. Тут можна вибрати те, що ви бачили на початку, коли я включив сесію. Зазвичай цього не має бути. Це посили метронома в різні cues, шини, які ви використовуєте для моніторинга музикантам. Отже, наступне
менюшка пов'язана з MIDI. Всі редагувальні команди та те, що стосується Mix Window. Далі, як бачимо, після того, як ми створили трек, він починає відображатися тут зліва в тому ж Focus Browser. Якщо вам необхідно призначити вихід чи вхід, тут одразу будуть випадати наявні фізичні та віртуальні входи-виходи, також шини будуть тут. Це саме стосується і входів. І якщо ми нажимаємо «Insert», то всі плагіни доступні також знаходяться одразу у вас під руками. До речі, окрема велика подяка компанії Universal Audio за те, що вони зробили нарешті контекстне меню My Universal Audio, тобто ті плагіни, які у вас придбані, які ви можете спокійно використовувати. А потім всі решти, які ви можете за необхідності активувати у демо-режимі. Так, ідемо далі. Наступним важливим елементом після Focus Browser є Track Focus. Це фактично все, що ви можете робити з вашим треком, який ви обрали. Для швидкого доступу до вхідного каналу, призначення вхідного Unison плагіну, якщо ми обираємо ARM, то тут ми можемо поставити емуляцію перед підсилювача. В даному випадку я використовую NIF. Далі також можна перемикнути стандартні функції каналу. Це мікрофонний лінійний вхід, подача фантомного оживлення, PED мінус 20 дБ по входу, переворот фази та high-pass filter, обрізка низьких частот. Наступним пунктом іде у нас плагіни, які позначені Record FX. Чому так? Тому що, і чому це не інсерти? Це те, що буде писатися. Тобто, от у мене тут стоїть нівовський компресор, далі 1176, і сигнал, який пройде через нів передпідсилювач, потім через ці два компресори, він збережеться в цифровому вигляді, так, як якщо б він пройшов через фактично справжній передпідсилювач NIF 1073 та компресори. І далі на плівку. До речі, про плівку. Цей пункт тут не дарма, тому що на кожному треку можна повісити емуляцію плівки. Це не плагіни, це зашите тільки в Луну особливість, для лінійок, з якими ви працюєте. Oxide Tape іде безкоштовно з Луною, а Studer A800 можна окремо придбати, або якщо у вас цей плагін придбаний, як, наприклад, у мене був, то ви отримуєте цей екстеншн теж безкоштовно. Додатково платити вам за нього не потрібно, якщо він у вас уже придбаний. Далі більш знайомі вікна-інсерти, де можна поставити будь-який плагін від Universal Audio або будь-який інший Audio Unit плагін. Інсертних слотів тут 8. Так, як і слотів посилу. Посил може йти на будь-який фізичний або віртуальний вихід, а також може йти на шину, яку, до речі, давайте створимо. Додати шину, стерео, емуляції консолі у нас поки що нема, тому обираємо None. Окей.
отакої. У нас тепер є шина, на яку ми, в свою чергу, можемо повісити необхідний нам плагін, наприклад, такий ревербератор, і, повертаючись на свій трек, одразу звідси посилаємо сигнал на цю шину, де у нас стоїть ревербератор красивий, AKG. Поки що приберемо цей плагін. Далі справа, достатньо звично для всіх користувачів інтерфейсів Apollo, меню, в якому можна назначати виходи фізичні та на навушники для Cubases, для лінії моніторингу, використовувати Control Room View. Також, якщо у вас під'єднано дві пари моніторів, як у мене, то у вас буде кнопка Alt-1 або перемикання на альтернативну пару моніторів. І, звичайно ж, контроль гучності моніторів, кнопка Mono і кнопка Mute. Та останнє, на що варто звернути увагу, це строчечка внизу, де ви вибираєте Sample Rate, Clock, та бачите системні індикатори. До речі, щодо sample rate, яке б аудіо ви не імпортували в свою сесію, ці файли одразу будуть відображатися при прислуховуванні у тому sample rate, в якому стоїть ваша сесія. Спочатку буде так званий режим preview, а потім, коли у фоновому режимі Луна перерахує і зробить новий файл потрібного sample rate, автоматично система підставляє уже цей файл. Якщо ви міняєте sample rate, нічого, в принципі, міняти не потрібно, всі файли також автоматично перераховуються в потрібний sample rate. Це можливо завдяки тому, що файлова система Луни зроблена цікавим чином. Це фактично велика база даних, яка постійно обновлюється всіми вашими діями всередині програми. Чим це ще дуже круто, то це тим, що ви можете нажимати Command-Z нескінченно. Тобто відкотитись до будь-якої вашої дії, навіть після того, як ви зберегли свою сесію. Тобто Unlimited Undo у вас є. Окремої уваги заслуговує не дуже помітна, але дуже важлива, на мою думку, кнопка в системі Luna. Вона розташована у верхньому правому куті і називається Feedback. Якщо ви сюди тиснете, у вас є вікно, в якому ви можете позначити проблему, з якою зіткнулися, працюючи в Luna, додати опис цієї проблеми, якщо є така необхідність додати якісь файли, принтскріни, наприклад, або аудіофайли, і відправити це безпосередньо розробникам системи Luna. Вони швидко реагують на будь-який фідбек від користувачів, і фактично кожні два тижні виходить нова аптечена версія. Це для мене це просто свято якесь. Ті, хто багато років працює на Pro Tools, розуміють, про що я кажу. Так що Universal Audio, вам велика подяка за те, що інтегрували таку круту функцію безпосередньо у свій софт. В принципі, я роблю цю серію відео не задля того, щоб прорекламувати систему запису Luna. Я, в принципі, розбираюся в ній вперше і сам. І що я хочу, це заохотити вас також запустити Luna, якщо у вас є Apollo інтерфейси, подивитись, як тут що зроблено, подивитись, можливо, ця система запису буде для вас зручною, і ви захочете в ній працювати, тому що я, наскільки б не був приверженцем Pro Tools, все одно сижу, розбираюсь, клацаю.
Я думаю, що найперше знайомство з Луна на цьому можемо завершити. Наступна серія буде справді вже цікавою з точки зору того, що я буду робити, а не того, що я буду казати. Ми візьмемо, експортуємо з ProTools AAF сесію, фактичну сесію, яку, над якою я працював, яку я зводив. Спробуємо відкрити її в Луна та звести. Отже, які мої особисті враження від системи Луна? Ну, по-перше, Universal Audio молодці. От взагалі молодці. Вони залучили до розробки та бета-тестування топових інженерів, топових звукорежисерів, топових продюсерів, завдяки чому програма вийшла зручною, комфортною для роботи, багатофункціональною та легкою для переходу з інших платформ. По-друге, інтегровані в програму можливості інтерфейсів Apollo виводять роботу з ними на принципово новий рівень, що для користувачів є зручним та вигідним. Це, як кажуть, ще більше можливостей за ті самі гроші. По-третє, особисто я поки що не перейду з ProTools на Luna. Чому? Мені банально не вистачає деяких функцій, не вистачає посилів та шин, та й 17 років досвіду просто так не викинеш. Але я скажу вам точно, що буде відбуватися. Я буду далі відкривати для себе і для вас в своїх відео можливості нової системи запису Luna від Universal Audio. Тож побачимось наступної серії –